Ну, по-перше, всім доброго вечора. Я вдячний, що нас поставили сьогодні останніми, тому що запам'ятовується останнє, хто виступає, або останнє слово. Я вдячний організаторам. Я даже з презентації нашої почав би з кінця, да? Сказав би, як то кажуть по-англійськи, «It's time to fly». Прийшов час літати. І цей час прийшов для Миколаївського аеропорту. Ми дійсно вчора отримали останні зміни до сертифікату аеродрому, і ми отримали право на пасажирські перевезення. До цього ми 25 жовтня отримали 3 сертифікати на обслуження на пероні, адміністрування і пасажирські перевезення. Ми це ніде не озвучили, це держались, тому що, по-перше, нам потрібно було внести зміни в основний сертифікат аеродрому. Це було 2 жарких дня в державній службі, і нам вдалося доказати, що ми достойні мати право на перевозки. Значить, що стосується нашої презентації? Як вдалося, я вам скажу до презентації. Це командна робота. Я вдячний всій команді, всьому аеропорту, вдячний адміністрації, всім депутатам обласної ради, яких я колись майже 2 роки тому ходив по комісіям і переконував, дайте 50 перших мільйонів. Вони сміялись, ніхто не вірив в це. Але сьогодні мені потрібно листати самостійно, да? Вліво, вправо. Сюди? Дякую. Але сьогодні, і куди тикати, де у вас пульт, де там датчик? Команда робота. Сьогодні більш на 150 людей працює, більше 100 людей пройшли навчання, отримали сертифікати відповідності. Це і на пасажирські перевезення, і це робота з вибуховими речовинами, це САП і таке інше. Це команда робота, перш за все. Ну, то, що Миколаївський аеропорт, ну, сьогодні, ну, давайте так, я презентацію, щоб не втрачати час, ми її викладемо в Фейсбуці, викладемо в інтернеті, ви всі її побачите, можу вам пролистати бистренько, да? Зверніть увагу на наш новий логотип, який, знову, помните, ажіотаж був по нашому талісманчику. Ви знаєте, більше було відзывів таких, знаєте, положительних. Мало було таких тролів злобних, які писали якісь гадості. В основному всі люди, це цікава тема. Сьогодні ми вважаємо, що аеропорт заслуговує на новий логотип. Його запропонував той самий нам активіст, журналіст Кирило Ющишин. І ви знаєте, я йому вдячний за це. Це його подарунок аеропорту. Ми його взяли за основу. Я хочу все-таки на розсуд публіки і сказати, це достойний логотип, щоб він, ну, був за основу взятий. Тому такі от справи. Значить, що стосується не до презентації, а до нашої діяльності, коли ми плануємо запустити перший рейс. Я сьогодні тут присутній Константин із компанії Engine-Up, хоча мені заборонили будь-яку рекламу, це не реклама, де він знаходиться. Будь ласка, підійдіть сюди, ми зробимо коротку заяву, потім сядете на місце. Якщо це, ну, це не заперечує, без всяких логотипів, будь ласка. Значить, я вам скажу, правильно сказав Петро Іванович, що у нас сьогодні АФІС. Це нам не дає змогу міжнародних регулярних перевезень. Нам сьогодні потрібно вирішити питання з Украерорухом, так сказати, нам товір отримати, так званий. Це аеродромна диспетчерська вишка, де на постійній основі будуть працювати диспетчера. Але це питання не одного дня і не одного місяця. Це підготовка. Але тут замкнуте коло. На жаль, що поїхав сьогодні Омелян, мабуть, по справам, але я хочу звернутися через народних депутатів з проханням посприяти цьому, тому що, наприклад, авіакомпанія, ну, люба міжнародна, каже, у вас там, ну, яка ситуація з диспетчерами? Ну, у нас АФІС. А ми не можемо, не маємо права. У нас є, якщо не помиляюсь, 383 наказ, да, де вони не мають права, пункт 29.1. То ми йдемо до Укрруха, вони кажуть, друзі, коли будуть регулярні перевезення, тоді дамо вам диспетчерів. Та я хотів би розвивати це коло, все-таки диспетчерів цих направити, обучати. І у нас з весни ми плануємо з Turkish Airlines, ми плануємо з іншими авіакомпаніями, ми плануємо зі SkyUp'ом регулярні міжнародні перевезення на регулярній основі. Навіть з тим самим Джанапом ми плануємо, ми зробимо зараз спільну заяву, він вам підтвердить. Іди сюди, будь ласка, давай зробимо заяву, не соромся.
Значить, друзі, з вас, я вам, по-перше, вдячний за те, що ви відмовилися розпочати першими польоти, взяти на себе сміливість. З 28 грудня цього року ми об'являємо про продаж квитків і польоти два рази на тиждень. Будь ласка, підтверджуйте мої слова. Да, я хотел бы в первую очередь отметить, что в аэропорту Николаевском проведена колоссальнейшая просто работа. Такого я, наверное, давно не видел ни по одному из наших региональных аэропортов, из которых мы летаем на сегодняшний день. И мы, конечно же, готовы поддержать этот проект, ведь результатом такого колоссального труда должны быть именно полеты из аэропорта. Поэтому мы совместно с нашим главным партнером по авиаперевозке компанией SkyUp планируем 28 декабря осуществить первый рейс Николаев-Шарм-эль-Шейх и далее продолжать дважды в неделю. Поэтому будем рады видеть вас на борту. Спасибо большое. Спасибо большое. Ребята, кому-то может показаться это маленький шаг на начало, но все делается шаг за шагом. Когда-то начинал Херсон, все смеялись, что такое Херсон. Я вам скажу, потенциал Херсона или Кировограда, он в два раза ниже Николаевской области, потому что Николаевская область по своему промышленному потенциалу где-то примерно как Херсонская область. И я сегодня рад, что все-таки министр Амельян анонсировал, сегодня Алексей Савченко анонсировал миллиард строительства Н-14, и это еще долучится к... мешканці Кропивницького долучаться до перельотів з нашого прекрасного аеродрому, аеропорту, тому що полоса там чудова, ПСН полоси 35, ПСН перону 32. У нас ми закупили повністю обладнання, зараз у нас проходять торги по ССО, це світлоснабдівне обладнання, огні високої інтенсивності. У нас працюють огні низької інтенсивності М1, у нас сьогодні точний заход на посадку у нас ІЛС на базі СП-75, і з іншого курсу у нас ПАР-10. Тобто все працює, сертифікат підтверджений, ми на лютий обльот заявили, але ми в цьому вже році розпочнемо, дасть Бог, закінчиться тендера, будівництво нової системи. І все-таки... Я вам хочу сказати, Петро Іванович долучається, завдячуючи тому самому Олександру Валентиновичу Кушніру, Валентину Васильовичу Гайдаржи, ну і всій адміністрації, ДФР долучився, виділив нам кошти на цей рік і на наступний, маю надію, виділять. Це ті кошти, 31 мільйон на ССО, на цей рік 16 мільйонів на ІЛС, але все-таки ІЛС разом з двор ДМЕ, да, все направлено радіомаяком, який дозволить нам безпечно, але... Ви ж розумієте, мені як керівнику і нам як експлуатанту, перш за все, це безпека польотів, це безпека авіації, авіаційна безпека, щоб будь-хто приїхавши до нас, він відчув, що він в безпеці, безпечно він злетить і вернеться назад. Тому ми багато приділяємо уваги. Ми плануємо, в презентації у нас вказано, що ми плануємо в 2018 році закупити новий пожежний автомобіль. Ми не встигнемо, ми його купимо до весни 2019 року, такі плани стоять. В цьому році ми обов'язково, у нас буде поставлено діайсер, тому що без діайсера ми не зможемо осуществляти. Це машина по обливу протиобледіїтельна. І нами буде закуплений повітряний запуск, так званий УВЗ. Тому такі у нас короткі плани, але у нас плани амбіційні. Ми на цього тижня, мабуть, почнемо активну рекламну кампанію спільну, розкручувати ці рейси, квитки, продавати і двигатися вперед. Дякую вам всім за увагу.